Як правило, от коли запитуєш про людей, є у людей, де вони полюбляють подорожувати, ділимося на два табори. Один каже, що ми більше за кордоном любимо там, а інші кажуть, що в Україні занадто багато місць, які ми ще не бачили, про те, які важливо показати. Так от, друзі, з наступними нашими гостями сьогодні ми будемо говорити саме про Україну. Просто кліп, який ми сьогодні побачимо в ефірі, знімали в 11 областях. Отже, Варвара Чайковська у нас у студії. Доброго ранку, вокаліст групи The Velvet Sun та Павло Гвоздецький, піаніст групи The Velvet Sun. Доброго ранку, друзі. Добрий ранок. Що починаєте ранок у нашій компанії. Так, давайте почнемо з найголовнішого. Да. Знімали в 11 областях кліп. Так. Чому саме вирішили поїхати по Україні? Все, доброго ранку всім, доброго ранку, Максиме. Все почалося з пісні. Пісня у нас про Україну. Так. Вона виникла неочікувано у нас. Ми прийшли, це був, зараз навіть скажу, червень місяць, тобто ну, буквально початок літа. Ми прийшли на студію, так. І ми просто прийшли репетирувати. І раптом виникла у нас така між собою просто розмова між мною і музикантами. Так. І в результаті цієї розмови почала отак по краплиночці створюватися ця пісня «Іграшковий собака». Це взагалі, ну, ми думали написати про собаку, тому що ми дуже любимо тварин. Кожного, да, в кожного є або песик, або там кіт, або кріль. І ми хотіли написати щось про тварин. Але якось воно, ну, сама пісня, вона створювалася якби незалежно від нас. І вона створилася дуже патріотичною, в принципі, про наше життя. І після того, як ми її пару раз перепетирували, вона стала про Україну нібито, про нашу країну навіть. Тобто від собаки до життя, до нашого повсякденного, до нашої країни. І це був червень, потім липень. І в липні ми, наші музиканти, мої колеги, вони кажуть, ну, треба робити кліп, тому що 30-річчя України, так, у нас ювілей. І ми так собі от уявили, що це подарунок. Це подарунок на день народження. Клас. Тепер мене цікавить, от не дарма ми згадали саме про 30-річчя України. Да. Повинен був бути реліз саме до Дня Незалежності. А чому перенесли? Да, ми хотіли, ну, це так, це була така фантазія. Ми думали, от думаємо, класно було б, якщо б ми релізнули цей кліп саме 24-го. Так. Але оскільки пісня народилася, сама тільки пісня народилася в червні, це, ну, от музиканти мене зрозуміють, що це достатньо швидко. Так. Отак, ну, її взагалі придумати, да? Потім скласти, потім прорепетирувати, потім проаранжувати, да? Потім ще й записувати на студію. Тобто у деяких, ну, у наших зірок на це може і півроку може піти. Да? Так. От, ті, хто серйозно займається музикою, а ми ж серйозні дуже люди. Ну, да. Ну, тобто таке. І ми подумали, ну, добре, пісня спонтанно вона виникла, да? І кліп теж виник дуже спонтанно. Ну, я от, ми зараз розкажемо. І якось ми розмовляли між собою, і хтось із наших, мені здається, моя сестра сказала, вона сказала, слухай, ну, день народження можна вітати місяць. А так, якщо ювілей – це 30 років, так, то можна вітати рік. Давайте відверто. Ну, ви показали Україну з усіх просто сторін, і це неймовірно. Останнім часом є така тенденція, що намагаються популяризувати саме туризм в Україні. Так. Ви так до цього, я так розумію, позитивно ставитесь. Ми дуже позитивно, тобто оверпозитивно, як так зараз пишуть. Тому що Україна, от ми коли знімали, скажімо так, цей кліп, ми думали, що кожного разу кожна нова область – це як інша країна. І навіть ми на нашому Фейсбуці, от хто читає, ну, у нас, в принципі, от Павло тут сидить, його особиста сторінка, вона поки що, ну, головна для нашої групи, тому що його більш за все читають. Так. І от ми, коли їздили, знімали, ми публікували фотографії. Нам навіть, нас питали, а звідки ця фотографія, бо це виглядає як Греція, наприклад. А ця фотографія звідки, бо це виглядає як Польща. Там, а от там є деякі кадри, виглядає як Аризона.
навіть. Так, і... до речі, там, де пляжі такі да, були красиві. Да, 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 да. Було враження. І це дуже приємно і класно. І ми навіть, коли писали, от про що кліп, да, пишемо, що про туризм в Україну, але не те, щоб так, знаєте, туризм готельний, да, а більше для дослідників. Єднання з природою. Да, да, більше ой, для клас. Тих, хто в природі от, шукає своє натхнення. Клас. Ну, от якщо ми продовжимо зараз тему природи, Паш, хочеться у тебе уточнити. Я знаю, що є там якась дуже така цікава ситуація з приводу дрону, з приводу тих кадрів, які знімали. У нас з нами співпрацювали дуже талановиті відеографи, режисер Олександр Житко, так. Ну, оператор та продюсер, можна сказати, цього кліпу, це Ганна Таран. Тобто вони застосовували дійсно такі високотехнологічне обладнання, там були дійсно дрони. От. Ну а з цими дронами це просто дуже було дуже цікаво, бо у кожній новій ситуації, на кожній новій локації якісь оці дрібнички траплялися саме через дрони. Там, наприклад, на Одещині біля Грибовки ми знімали таку сцену на морі. Там до цього дрона почали залицятися чайки. Три чайки влаштували таку сесію капоейро, такий танок. Це може такий навіть суперництво. І намагалися його прикормити рибою, подарувати йому рибу. Да, серйозно? Танцювали. Да, да. Да, такі були моменти. Причому були... дрон запускався кілька разів. Це я свої вже 5 копійок вставляю. Дрон запускався кілька разів. І було навіть у нас таке відчуття, ніби це жива пташечка якась. Тобто він до свого гніздечка і потім знову летить. Знову до гніздечка, знову летить. Ну і чайки собі от на своїй якійсь хвилі, вони подумали, що це якась от різновид пташки. А, ви знаєте, дуже так цікаво слухати цю історію, тому що, от, як ми говорили на початку, що у вас така група, яка об'єднує і в тому числі любов до тварин. І от я дивлюсь, просто тварини за вами якось слідують. Да, так, да. Про лоша. Ну, да, у нас там є і про кони є певні там всякі цікаві історії, і про оцей дрон, і про собак, до речі, майже на кожній локації, куди ми їздили, от, да, 11 областей, майже на кожній локації була там собака своя. І якось вони от просто за нами, мабуть, вони були в нашому полі. Так, ну давайте тоді поговоримо от з приводу того, що ви відвідали 11 областей, і от які вразили найбільше? От це, знаєш, зараз така от історія, коли українці хочуть подорожувати за кордоном, а ми їх будемо повертати в Україну. То, на вашу думку, куди краще поїхати? Ну, скажи, Павло. Ну, особисто, знаєте, я дуже люблю Волинь. Це якось таке, якийсь такий зв'язок, я не знаю, інтуїтивний, я не можу це пояснити, дуже люблю Волинь. Ну, звичайно, Величні Карпати. Це просто супер. Це Івано-Франківська, Львівська область, навіть трошки Закарпатської. Ми змогли там... Це було дуже цікаво. Дуже цікаві люди, які там живуть. Ми познайомилися знов-таки через дрон. Ми його втратили через величезну бурю. Ми знімали вже на заході сонця, і вже була майже темрява. І тут налетіла такий шквал, вітер, дощ навіть з градом. І ми деякі елементи обладнання, там той самий, ті самі акумулятори дрони, ми загубили. Потім пішли шукати. Познайомилися з сироварами. Там був такий дім, дерев'яна хата, де жила сім'я сироварів. Вони знов-таки про тварин, знов-таки нам виділили службового собаку свою. Це такий, я не знаю, пастух мабуть. Пастухи, да, пастухи. Він нам знайшов оці всі наші частини обладнання, там акумулятори, які ми втратили. Так що... таке не забувається саме через ті історії, які траплялися на цих локаціях. Це фантастика, тому що є такі люди, от ми, наприклад, ну, ти живеш в великому місті, ти навіть не думаєш, от як, наприклад, в Тибеті, да, є монахи, які ночі не сплять, щоб от молитися за людство, да? А от у нас в Карпатах, у нас є такі люди, які можуть там, вони теж якось медитативно, да, вони можуть у всю ніч біля вогнища, да, біля багаття, вони можуть робити цей сир. І ми навіть про це, ну ти так не думаєш, знаєш, ну ти ж не думаєш, так, от цікаво, хто там зараз робить сир, да? А от поїхав знімати кліп, і такі для тебе відкриваються отакі історії.
Слухайте, ну чудово, що ми з вами от постійно говоримо про тему природи. На початку кліпу, значить, була така, якась така вельветова, трішки фіолетова атмосфера. Да. Так от хочеться тепер дізнатися, Velvet Sun. Це Velvet, от про назву саме. Про назву. Про назву розповідаю. Угу. Вельвет, да? Ну він як? Велвет, да, англійською мовою, це все ж таки оксамит. Да? Це оксамит, бархат, вельвет. Ну, якщо, наприклад, запитати, хто там, як це називається, відомих модельєрів, да? Вони скажуть, що це із одної родини. Це пташки з одного гнізда. Тобто, як тканини, як оце фабрикс, да? Це що називається, оксамит, бархат і вельвет, вони, в принципі, йдуть із середньовіччя. Ну, це дуже довга історія, це я можу так, дуже багато розповідати. Ну, можеш про це, коротенько да. розказати. Но в 20 столітті були такі собі 60-ті роки, я думаю, так. що ти знаєш да, про це. Це було дуже давно, вже зараз, да? Но це був вибух для музики, це був музичний вибух, так. тому що саме в ті роки з'явилися Beatles, да? Ну і в джазі був, в джазовій музиці був просто дуже великий прорив, там після революції бібопу, там теж саме в 60-ті був дуже великий поштовх. Ну, коротше кажучи, для музикантів, да? особливо для музикантів сучасних жанрів, 60-ті, 50-ті, 60-ті, 70-ті роки – це дуже ну, знакова епоха. І саме вельвет – це була та тканина, яку вони носили на сцену. Тобто це був такий таємна мова. Оскар Пітерсон, я не знаю, хто там, Телоніус Монк, він носив вельветові такі шапки, так. зовсім сумасшедші. І ми дуже любимо цих музикантів, і от ми вирішили, що от саме по собі слово вельвет, воно повинно бути. Ми навіть на початку ми репетирували, думали, що ми будемо називатися Velvet Rabbit. Це кролик. Але там є така книжка дуже відома, Velveteen Rabbit. І ми подумали, ну, не треба, треба вже із дитячого садка виходити, і ми тоді от переробили на The Velvet Sun. Слухай, ну, прикольно. Тепер знаєш, от, що цікаво? Як же ж ви об'єдналися? Коли трапилася та історична така подія, коли зібралася група? Все почалося з Паші. Паша піаніст, академіст, бароковий піаніст. Він нещодавно, він дуже скромний, то я йому зроблю невеличку рекламу. Він нещодавно грав на фортепіано на букет Київ Стейдж. Це от так. фестиваль був відомий біля Софії Київської. І от він створив групу з нашим Андрієм, з барабанщиком, якого ти бачив на зеленому полі. Так. А потім ми вже до них приєдналися. Ось так, я зрозумів. Все почалося з Паші. Щось ми Пашу в ефірі сьогодні мало чуємо. Паш, хочеться продовжити тему ось саме знімального процесу. Які ще ситуації відбулися, такі приємні курйози під час зйомок кліпу? Приємних курйозів було занадто багато. Давай такі найцікавіші. Там, да, не про всі можна розповідати прямо так зранку, да, треба ще, може, так. Про спорт. Так. Давай я розкажу про спорт. Розкажи про спорт. Так, я так розумію, що у вас і спорт, і зйомки, і тварини, і популяризація. Дуже ну, давай, Паша, почни про спорт, а ми з Варі вже продовжимо. Да. Головний спортсмен в нашій команді – це наш ударник Андрій Ващенко. Так. Він є такий... Ну, професійний велосипедист, він бере участь у багатьох, турнірах, багато має перемог вже. І це саме його, ну, до речі, це його була ідея популяризувати саме цю тему спорту, взагалі згадати про байк, пісні. Він таке навіть замовлення нам поставив, зробив таке технічне завдання, Варвара, будь ласка, про байк. Треба да. популяризувати, бо в Україні є ще ну, є великий потенціал, щоб цей рух так. цей продовжувати. От. І дійсно, так, до речі, я особисто люблю дуже коней, тобто цей конний спорт. От, на жаль, не мав поки такі можливості прийняти участь у змаганнях великих, але то й у мене племінниця Вікторія теж дуже любить і вже має кілька перемог саме на конях. От, ну, саме через це трошки вплинуло, що ми от долучилися, пішли на конний завод, запитали, чи можливо зняти якісь кадри з вашими лошадками.
От, і мали теж такий цікавий досвід, що у коней є така теж, вони така спільнота своя, і один кінь щось десь мав невеличку травму, щось у нього було з ногою, і через це інші коняки не схотіли виходити на зйомку, поки оцього не запросили теж. Тобто його хотіли спочатку ізолювати, там, на лікування віддати, але інші так сказали ні. Сказали, так, ми не будемо зніматися, і взяли оцю конячку, і оце є кадри, кілька кадрів, де можна це побачити, вони на полі там. Угу. От, так що це таке, неочікувано, да. Що так ком'юніті таке, да, інтелект, з таким характером. Інтелект там ще той, да, насправді. Варя, я бачу, в тебе вже очі аж блищать. Ну, мені просто, я згадую ці всі кадри, от я згадую цих коней, і згадую так, дійсно, що нашого Андрія, тому що це дійсно, це була його, ну, скажімо так, це він нас надихнув на цей спорт. І ми навіть, коли писали там якісь так. звіти про кліп, мене питали, напишіть, будь ласка, головні ідеї кліпу. І от я написала, що підтримання, ну, здорового способу життя. Тому що це дуже важливо мати, ну, якусь активність в цьому плані. Отак. Тобто, наскільки у мене склалося враження, що група еко-френдлі? Так, максимально. Ну, можна сказати так, бо, ну, я ж кажу, тобто, оця тема, ну, тварини, да, і природа, і здоровий спосіб життя. Так. Думаю, що еко-френдлі, еко-френдлі. Слухайте, ну, приємно, коли от у нас в нашому шоу-бізнесі з'являються от такі еко-френдлі групи, от чесно. Да, нам теж дуже приємно. Це, до речі, от останніми роками можна дуже активно спостерігати, що все переходить тільки на еко, і ось такі і тваринок більше люблять, і вже і закони приймають. Мені цікаво от іще одне. Ми з вами сьогодні з різних сторін подивилися. Поясніть мені, будь ласка, символізм іграшковий собака. От, іграшкова собака? Так, який тут закладений, ну, важливий скажи, меседж? Павло, скажи ти, бо ти дуже теж любиш собак, а потім я. Скажи ти спочатку, потім я. Так, давайте і по черзі. Так, Паш, розпочинай. Та, це така провокативна назва, бо собака – це ніяка не іграшка, так що не треба. Варвара, продовжуй, будь ласка. Ну, ми англійською мовою, ми її перекладаємо dog as a toy, тобто собака як іграшка. А взагалі-то, я не знаю, чи можу я сказати, але Зігмунд Фрейд, от я не знаю, да? Неочікувано, да? Він писав про собак. Він написав в своїх от серйозних психологічних творах, він писав, що собака – це дуже важлива тварина у плані антропогенезу. Тобто, коли людина розвивалася, коли, ну, от ми з вами, да, були ще печерні люди, да, то собака – це, ну, це перший друг, по-перше, найперший друг. І захисник. І захисник, да. Тобто, собака для древньої людини, да, вона була набагато важливіше, ніж просто тварина. А оскільки древня людина, вона дійсно, що, от як ти сказав зараз, Макси, що древня людина, вона була дуже символічна. Вони в усьому шукали символів. Якщо грім, гроза, то це бог грози. Да? Якщо сонце, то це бог сонця. Да? Тобто символізм, він дуже був притаманний саме печерним людям. І собака, про собаку писали дуже багато психологів, що у становленні людини собака відіграв дуже велику роль. Так, у мене просто склалося враження, от я так з назви відеороботи, іграшкова собака, це, знаєш, я згадую своє дитинство, коли я лягав спати, і біля мене песик лежав, і це був як оберіг. Макс, ну ти прочитав, да. Так, вдалося. Вдалося. Клас. Вдалося. Друзі, давайте на завершення, дуже цікаво знати, от кожна творча особистість, яка з'являється в нашій студії, вона про щось говорить зі своєю аудиторією. Які головні меседжі від вас до вашої аудиторії? Там все чітко сказано, не ігноруй любов, так. Бо крім цієї планети, навколо всюди зима. Це, я думаю, що там все сказано у приспіві, так що просто послухаємо пісню. Послухайте всі за можливості там, на наших соцмережах, YouTube-канал. Так, що... так, не ігноруйте любов, тому що навкруги зима. Так, всюди. Всюди. Слухайте, ну, навіть на сонці. Ну тут навіть додати немає чого, друзі. Ну, це вражає. Я дуже дякую, що ви у нас от розпочали ранок в нашій компанії. Паш, Варя,
Дуже дякую. Це було чудово. Друзі, ну, в принципі, ви знаєте, це такий трішечки шаблон, який полетів уже геть. Дякуємо усім за перегляд цього відео. Сподіваємося, для вас цей контент був цікавим та корисним. А ми намагатимемося і надалі вас дивувати. Хочу нагадати, що кожного ранку прокидаюся з вами я, Ангеліна Таран. Мене звати Макс Сербін, і я рекомендую перейти на YouTube-канал «Правда тут», підписатися, поставити лайк і написати гарний коментар, бо для вас стараємось.